Така гарна, аж страшно. Ти теж гарненьким бути хочеш?
Краса страшна сила. Велике прання. Жодний кіт і жодна кішка не торкнеться молочка, якщо лапкою не вмита акуратно мордочка. Поспіше їй до кориця, поросятка малюки, гарно вимивши копиця і маленькі п'ятачки. Сонце завжди буде усміхатися тим, хто вранці. Сонце завжди буде усміхатися тим, хто вранці любить умиватися. Сподіваються, що кожен знає істину просту. Якщо хочеш не хворіти, пам'ятай про чистоту. Чисті звірі, чисті люди, чисті села і міста. Тим, хто вранці любить
То це що? Я вже не матуся? Передача. Телескоп. Програма на тиждень.
удар, ще удар. Смійся тебе! Привіт, опери! Арени. Кіно для всіх. Секрети кухні. Заграй баяне. Увага, ремонт. Фабрика голосу. Кіно для всіх. Удар, ще удар. Планета танців. Фабрика голосу. Пінгвіни проти ковбоїв. Герой арени. Баян для всіх. Кіно і баяни. Танці з ремонтом. Привид голосу. Баян для всіх. Голос героїв. Фабрика баянів. Із технічних причин усі передачі скасовано. Сценарій. А що? Без сценарію ніяк? Люди ж знімають. Ну гаразд, гаразд. А про що кіно?
ваша зустріч. Оце вже справжнє мистецтво. Кіно. Ким бути? Ой, ну ще хоча б хоч трошки. Розвивай,
це теж професія затяг. Постійно сміх у світ нести, як ти. Скажу по правді, що життя ніяк, не сміючись, не пропливти. Що ж це виходить? Поки що я ні на що не годжуся. От на це тільки я й годжуся, щоб когось смішити. Хай друг сміється від душі. Втіха краще від біди завжди. Веселі сценки чи вірші дають нам у житті свої плоди. Радісний сміх – правильний знак. Так-так-так, і куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять, справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку, Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто, а тепер ти шукай!